2 травня 1611 року опубліковано першу санкціоновану в Англії версію Біблії – Біблію короля Якова. 1817-й – в Одесі засновано Ришельєвський ліцей, закритий становий навчальний заклад. 1848-й – у Львові створено першу українську політичну організацію – Головну Руську Раду. 1892-й – у Києві запущено електричний трамвай, відтак створено першу електричну трамвайну мережу на території сучасної України. 1945-й – командувач оборони Берліна Гельмут Вейдлінг підписує наказ про капітуляцію. 1980-й – з візиту до столиці Заїру Кіншаси почалася перша в історії Ватикану подорож Папи Римського Іоанна Павла ІІ Африкою. 1982-й – Фолклендська війна. Британський атомний підводний човен топить аргентинський крейсер «Генерал Бельграно». 323 загиблих. 2014-й – протистояння в Одесі внаслідок нападу проросійських активістів на проукраїнський марш. Протистояння почалися у центрі міста на вулицях Грецькій, Дерибасівській, Грецькій площі, а згодом перейшли у гоніння проросійських колабораціоністів по більшій частині центра міста на їхнє місце дислокації – Куликове поле. Саме там, на Куликовому полі, було найбільше жертв. Зокрема, через підпал будинку профспілок, в якому вони сховали. За офіційними даними загинуло 48 осіб, за неофіційними – 116. В різні роки 2 травня народилися. 1660-й – Алесандро Скарлатті, італійський композитор. 1876-й – Мирон Кордуба, український вчений, публіцист, історик, письменник. 1877-й – Володимир Лучицький, український геолог і петрограф. 1928-й – Леопольд Ященко, український музикознавець, фольклорист, диригент, композитор. 1975-й – Девід Бекхем, англійський футболіст, півзахисник, у минулому капітан збірної Англії.